У лютому 2022 року до Уманського районного управління поліції звернулася місцева жителька та повідомила про незаконне заволодіння трьох автомобілів. Відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Спільно з працівниками відділу кримінальної поліції розпочато слідчо-розшукові дії. Того дня виявили і вилучили автомобілі та отримали інформацію щодо причетної особи до вчинення даного злочину. Висновки експертів, які ми отримали нещодавно, підтвердили причетність 45-річного уманчанина. Проникла до гаражних приміщень, де звідки викрила автомобіль.